В Закарпатті споконвіків шанували Пресвяту Богородицю як матір-берегиню слов'янського народу. Чи не найбільшою святиною впродовж тривалого часу в Мукачівській єпархії була ікона Богородиці Марія Повчанської, відома чудом сльозіння. Однак з 1918 року, після входження Закарпаття до складу новоствореної Чехословацької республіки, найбільш шанована ікона єпархії опинилася за кордоном. Виникла гостра потреба у її поверненні або заміні. І в той час отці звернулися були до Риму, або щоб дали цю ікону сюди для нашого народу, або тоді замінили папа в той час, в 1926 році, папа Пій XI дарує цю ікону. Ікона Пресвятої Богородиці, яку ще називають чудотворною, пройшла чималий шлях, перш ніж потрапити до Мукачівського монастиря Святого Миколая, в якому перебуває наразі. Про переховування святині, вціління після потопу та детальніше про історію дізнаєтесь у підсумковій програмі «7 днів», а поки про час написання ікони. Дата її невідома, коли саме було написано, хоч є написано, там є дата 1453 рік, Є версії такі, що це є рік, який турки завоювали Константинополь. І є таке передання, що якась побожна християнська сім'я, яка тікала на захід, до Італії саме, і з собою перевезли цю ікону. Хоч коли була на реставрації, то ми ці схилені більш тої думки, що вона вже написана в Італії. Якимось побожним греком, бо досить такі риси тут поєднані. Візантійські такі, яка притаманна іконічності, і вже вплив такий чуттєвий, більш такий бароковий, західний вплив. Подейкують, що Мукачівська чудотворна ікона Божої Матері має цілющу силу. Вона допомогла людям подолати такі страшні недуги, як туберкульоз і навіть рак. З року в рік сюди приїжджають сотні вірників, аби помолитися біля святині і попросити ласку у Пречистої Діви Марії. Було одне свідчення те, що зцілення від туберкульозу і пневмонії, одна дає жінка свідчення, що теж діагноз був як в місті Тячеві, потім приїжджає сюди в Мукачево. І тут точка її запропонувала, якщо в Мукачево, то підеш, там є монастир, до тої ікони і помолися про цю ласку. Повертається додому, через 17 днів вона знову йде на обстеження. І каже, з здивуванням лікарка каже, який вас лікар лікував. Але врахує, що це є завдяки цієї зцілення отримала за такою довір'я до Богородиці. Дає жінка свідчення, яка отримала ласку зцілення від онкохвороби, онкології. Звичайно, кажемо, що не зціляє ікона, але віра людини. Варто додати, Мукачівську святиню вірники вшановують щоденно, але найбільше 16 липня. Тоді проводять великий відпуст з нагоди відзначення Дня чудотворної Мукачівської ікони Божої Матері, покровительки Закарпаття.